кожним роком у Кам'янському зростає популярність конкурсу «Бюджет участі». Збільшується і кількість поданих проєктів. У 2020-му кам'янчани подали понад 120 ініціатив. Пропонували зробити сучасні парки, прикрасити сірі багатоповерхівки муралами, встановити спортивні майданчики та придбати обладнання для медзакладів. Цьогоріч голосування тривало кілька тижнів. Участь у ньому взяла понад 21 тисяча містян. Переважна більшість – це городяни від 36 до 45 років. Взагалом проголосувало у цьому році майже така кількість людей, як і в минулому році, але кожна людина мала можливість проголосувати за 4 проєкти, і у нас проголосувало десь 35 тисяч голосів за проєкти, які були в конкурсі. Це проєкти по різним сферам, 7 проєктів у сфері комунальних закладів і в інших також сферах по 4 проєкти, і в одній сфері, в сфері екології, 5 проєктів. Крім того, проаналізувавши ініціативи, подані протягом кількох років, кажуть у департаменті економрозвитку міськради, вирішили розподіляти їх за номінаціями. Зараз їх 4. У нас вже є поділ на 4 категорії. Перша – це екологія, ІТ та культура. Друга категорія – інфраструктурні проекти. Третя категорія – соціальні та спортивні проекти. І четверта категорія – ми не стали виключати комунальні заклади, ми просто їх вивели в іншу категорію. Цьогоріч на реалізацію 20 проєктів переможців з міського бюджету виділили майже 4 мільйона гривень. Їх пропорційно розподілили між 4 категоріями – по 950 тисяч на кожну. Однак кількість ініціатив лідерів в номінаціях була різна, тож кошти, які залишилися, спрямували на реалізацію ще 4 проєктів. Альона Вітрова, Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».